Чого ви хочете отримати в кінці цієї програми? Доказати, що ми і діти. Аби вся школа не знущалась. Я не такий калека, як він думав. Через слова батька, що таки в його роду не народжується. Це не його діти. А чому? Дізнатися. Я застав в постелі. Історію шокуючої зради мами? Чи жорстокості батька? Він вигнав цих дітей. Щоб не платити аліменти, бо гроші дорожчі? Що ти улибаєшся? Несіть, будь ласка, два конверти. У неділю прем'єра.